Кінотеатр «Жовтень», перший у Києві, був побудований і відкритий у січні 1931 року як однозальний кінотеатр. Той перший зал, найдавніший, нині є найбільшим кінозалом сучасного кінотеатру у залі 400 місць. І він має назву «Гегемон», що не випадково, тому що у далекі 30 роки показ кінофільмів у кінотеатрі відкривала картина саме з такою назвою – кінонарис Миколи Шпиковського «Гегемон». У цій стрічці, як анонсували газети того часу, мова йшла про те, як бажання чесно жити і працювати допомагає робітникам подолати екстремальну ситуацію і не допустити зупинки заводу. І сам кінотеатр тоді називався не «Жовтень», як нині, а «Дев'яте Держкіно». Під час Великої Вітчизняної війни кінотеатр не закривався, а працював, і був відомий як «Глорія – Перемога». На початку 60-х років до однозального вже «Жовтня» добудували кінозал ще на 300 місць. Але треба розуміти, що у ті часи глядачі сиділи не у м'яких кріслах, як зараз, а просто таки на лавах. Нині цей кінозал містить 175 комфортних місць, і називається він «Кіноман». Відносно не так давно у кінотеатрі «Жовтень» з'явився найновіший DVD-зал, обладнаний цифровою сучасною технологією – «Аншлаг» на 46 місць, де полюбляють відпочивати прихильники авторського артхаусного кіно. А у холі кінотеатру – бар, більярд, кінокафе «Жовтень» на 50 місць і кав'ярня «Солодке життя» на 30 місць. З квітня до жовтня на вулиці працює літній майданчик. Репертуар кінотеатру «Жовтий» – американські, російські і, звичайно, українські картини. «Жовтень» – не тільки у Києві, але й на території усієї України перший кінотеатр, який був спеціально побудований як кінотеатр для глядачів. Перейшовши через рубіж свого 75-річчя, найдавніший київський кінотеатр «Жовтень» продовжує тішити своїми прем'єрами шанувальників хорошого якісного кіно.